повсякденному житті невелика порція страху може бути корисною. Вона тримає нас у напрузі та навіть мотивує. Утім, коли страх і невпевненість затьмарюють здоровий глузд, то ці нездорові емоції можуть завадити реалізації поставленої мети. Тема страху особливо актуальна зараз, у період пандемії та карантинних обмежень, наголошують фахівці. Про страх та його наслідки у наступному сюжеті розкаже психологиня управління патрульної поліції в Івано-Франківській області. Страх – це внутрішній стан людини. Почуття виникає, коли є реальна або уявна загрози. Реальне лихо – це ситуація, де є дійсно небезпека для життя та здоров'я. Наприклад, людині моторошно від відкритого вогню, острах подивитися вниз з висоти, боязнь швидко їздити машиною. Такий страх – об'єктивний, підтверджений зовнішніми чинниками, і він робить людину більш обережною та зосередженою. Ось таке занепокоєння корисне, але є і інший страх, вже шкідливий, застерігає психологиня управління патрульної поліції в області Ольга Кукло. Фантомний, ілюзорний страх, який не несе ніякої користі для нашого організму, як зароджується цей страх та які наслідки він несе для особистості. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що за страхом завжди стоїть біль, а далі бажання відсторонитися. Якщо раніше в нашому житті мали місце зради, ми будемо боятися, що нас можуть покинути. Якщо раніше ми зазнавали значних фінансових втрат, ми можемо боятися економічної кризи та банкрутства. Те, що ми зараз ідентифікуємо як страх, мало місце в нашому житті і раніше, просто воно було не настільки видимо. Власне, за рахунок нашого перебування в кризовому стані, за рахунок збільшення психоемоційного напруження, зараз ці страхи стали більш яскраво помітними та в більшій мірі впливають на наші вибори і на наше життя взагалом. Психологиня розповідає, що є низка страхів, які пов'язані з фантазіями про майбутнє. Такі почуття боязні наперед позбавляють людину від шансів отримати новий досвід, нові емоції, знання та здобутки. Тому фахівчиня наголошує, майбутнє нам невідоме, і ми самостійно можемо обрати, у який бік про нього мріяти. І нехай це будуть тільки позитивні мрії. Однак, саме за рахунок страхів ми дуже часто прогнозуємо, проєктуємо, фантазуємо про наше майбутнє в негативну сторону. Як це працює? Наприклад, в нас появляється бажання, потреба зробити щось. В минулому в нас був негативний досвід в цій справі. До прикладу, ми хотіли влаштуватись на нову роботу, пішли на співбесіду, нам відмовили. Тепер в нас знову ж таки появилось бажання піти на нову роботу. Це бажання автоматично блокується імпульсом страху, що раніше мені відмовили, і на етапі тільки формування бажання ми собі вже це забороняємо. Наш страх керує нашою діяльністю в ту сторону, щоб ми цього більше не робили, не пробували. Що відбувається в психіці? На бажання, почуття, потребу виділяється енергія. Ця енергія по-доброму мала би сприяти до якоїсь діяльності, робити певні кроки. Але енергія блокується страхом і розвертається всередину нас для того, щоб стримувати ці от почуття, пориви, бажання. В результаті та енергія, яка б мала покластися на вирішення своєї потреби чи якогось проблемного питання, витрачається на те, щоб просто оцей от імпульс нашого бажання, почуття задавити і не дати нам зробити нічого. Аби мінімізувати присутність страху у житті, найважливіше – зізнатися собі, що так, ми дійсно боїмося. Він у нас є і він наш. А ще проаналізувати боязнь якнайглибше, зрозуміти, про що страх говорить та звідки він починається. Відслідковувати самим для себе, наскільки часто ви уникаєте контактів та ситуацій, в яких мали місце біль і страх, і наскільки цим самим ви збіднюєте своє життя, свої шанси здобувати новий досвід та якісь досягнення і здобутки. Давайте собі відповідь на питання, що вже зараз я конкретно можу зробити для того, щоб позбутися свого страху, і плануйте собі конкретні поетапні дії, як ви будете це робити. Планування саме по собі додає нам психоемоційної стійкості і забирає тривогу, паніку, яка часто буває породжена страхом. Відслідковуйте, як ви проживаєте страх в тілі, де він дислокується. Постарайтесь напружити це місце, а згодом розслабити. Цим самим на рівні фізичного прояву ви будете знімати блоки і напруження, спричинені вашими страхами. Проговорюйте свої страхи та побоювання з близькими та рідними вам людьми. Корисно використовувати техніки дихання, медитації, техніки м'язового розслаблення. Страх – це важлива частина нашого життя, і уникати його повністю не варто. Долаючи себе і перестаючи боятись чогось,
Ми стаємо сильнішими як особистості, розкриваємо внутрішні резерви, розширюємо зону комфорту, розвиваємо інтелект та отримуємо масу корисних знань і навичок. А ще величезну кількість можливостей, яких не було раніше.